А щоразу, коли я здійснюю закордонні візити, коли зустрічаю гостей наших закордонних тут в Україні, я завжди думаю, яку велику роботу робите ви, щоб це дійсно стало реальністю, щоб Україну слухали і чули. І, чесно кажучи, відчуваю завжди, що ми працюємо командою. Сьогодні Україна стала прикладом багато в чому. На перше, звісно, у захисті людяності та демократії, але ми можемо стати і прикладом відновлення. В першу чергу ментального відновлення, тому що лише життєстійке суспільство має майбутнє взагалі. Впевнена, що колись про це напишуть підручники, а ви будете читати лекції, як дипломатія наближала перемогу України.